Я хочу тебя настроить на победу. Дышим. Не думаем, дышим. И думаю, только о том, что дома с победой ждут. Наталья отдохнула? Да. Да. Пришли на сцену. Вдохнула Наталья. Мне 27 лет. Сейчас проживаю в село Покошичи, Черниговская область. А это мое село, в котором я живу. Как говорится, как могли, так и устроились. Сейчас проживаю сама с детьми. С мужем разошлась. Вот, подала на развод. 7 числа было решение суда. У нас произошла драка между нами, и дети это увидели, очень перепугались. И я уже просто схватилась за нож и поняла, что хватит, наверное. Уже пришел тот пик, когда ты видишь, что твой второй ребенок просто от испуга начинает заикаться, и ты понимаешь, что не нужна такая любовь абсолютно и такой папа детям. Я должна, и я подниму своих детей, даже пусть я буду одна. И пусть я, даже если не получится стать звездой, хочу, чтобы меня увидели, и хочу доказать сама себе, что я действительно могу. Привет. Здравствуйте. Как вас звати? Меня зовут Наталья. Я проживаю в Черниговской области, Коробский район, село Покошичи. Скажи, будь ласка, а що ти будеш сьогодні співати? Лена Дубцова, «Єш, молись, любі». Наташ,
Це було сильне виконання, дійсно сильне. Так, ми не обираємо, кого покохати, мабуть. Але ми можемо обирати, кого покинути, якщо нас ображають. Ви правильно зробили, що вирішили прийти сюди, заспівати. Відчувалося, що ви дуже хвилюєтесь і боїтесь, але ви всередині пісні це вже все було неважливо, ви все перебороли, і ви дуже велика молодець. Спасибо. І дійсно, ну, з вокальної точки зору вам реально рано змагатись тут на цьому проєкті, ви це, я думаю, сама розумієте. І тому, на жаль, я скажу вам ні. Наталочко, я хочу вас підтримати і сказати вам так. Ви мені подобаєтесь. Спасибо. Наташа, бывает, на эту сцену поднимаются люди, которые очень хорошо поют. Ну, просто вокально, технически. Ну, абсолютно, ну, такие холодные, как кусок льда, да. Вот у вас это чувство, что это близка вам тематика этой песни. Песня, ну, реально хорошая. И вы в ней прямо существуете, живете, да. Но понятно, что вокально это очень слабо. Поэтому я тоже скажу нет. Спасибо. Наталочко, я не бачив взагалі в своєму житті більш терплячих жінок, аніж українські жінки. У вас скільки білів в очах, в лиці. Жоден чоловік не має права зробити боляче. Жодні жінці. Я вам скажу, ви дуже величезна молодчинка, що спасибо. Знайшли сили. Приїхали до нас. Я вам бажаю щастя, любові, і щоб ви ніколи в житті не плакали, а тільки така посмішка, ваша красива посмішка була. Спасибо большое. Спасибо. Наступного разу ми вас чекаємо. А спасибо. Я вам скажу за вашу силу, за вашу красу і за вашу дівочність, справжню нашу українську. Я скажу вам так. Спасибо большое. Dicks of King, що ж мілась в виду? Це як в перекладі, це що? Я не знаю. Вершини королів, ну, не знаю, якесь масло масляне. Dicks of, ну, чи пісюни королів, я не розумію. Зараз